Ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТІВІ». Я із задоволенням запрошую наступного гостя Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики і народний депутат України попередніх скликань. Пане Андрію, я тисну вам руку, щиро дякую, що завітали. Українські реалії цікаві, на вашу думку? Коли ви були в парламенті свого часу і зараз те, що ви бачите, от ви б коли хотіли більше бути депутатом, тобто бути, ну, грубо кажучи, в епіцентрі, якщо хочете. Це ми не про подружжя Герех. Це епіцентр, ну, в плані епіцентр, да? Да, я розумію, бо зараз люди подумають. От. Значить, зараз бути от в епіцентрі цього всього, чи тоді? Зараз вам би було б цікавіше, ну, от відверто кажучи. Тому свій час і кожен час по-своєму цікавий. Що цікаво вам зараз? Або не цікаво зараз? Знаєте, просто мені і так якось довелось бути в парламенті двічі, і щоразу я був в опозиції до тої влади. Я просто так думаю, що якщо б я зараз був в парламенті, я знову був би в опозиції. Специфіка роботи в опозиції тоді, коли ви були нинішньою, бо зараз фракція то є в парламенті, та фракція, де ви були членом свого часу, коли були в парламенті. От специфіка роботи опозиції загалом. Бо там, я читаю заголовок, мовляв, опозиції як такої в нас в парламенті немає. Може, немає тому, не тому, що її немає, а тому, що монобільшість і там, що там ота опозиція, грубо кажучи, мало кого цікавить. Але ж опозиція все одно ж, ну не можеш сидіти, склавши руки, треба ж все одно якось виявляти там себе, показувати. А коли ти натикаєшся на стіну подекуди, важко себе показувати, то як діяти в опозиції в таких специфічних умовах, на вашу думку, прошу? Ну, бо ви явно контактуєте дійсно, з людьми, які зараз у парламенті, так? Опозиції в парламенті складніше, тому що дійсно подавляюча більшість слуг народу і малочисельна вона, тому може шляхом голосування мало на що може впливати і до неї, до її поправок, зауважень практично в Верховній Раді не дослухаюся. Але опозиція повинна бути в демократичній країні. Да? Завжди є різні шляхи і розвитку України, завжди є альтернатива, є можна по-різному. І не завжди те, що пропонує опозиція, це там гірше, ніж те, що пропонує влада. Ну так. І в європейських країнах прийнято з повагою там відноситись до опозиції, там навіть захищені її права. І в деяких європейських парламентах, ну майже в ті, що входять до Європейського Союзу, є певна парламентська традиція. Наприклад, комітети парламенту, які несуть контрольну функцію, віддавати саме опозиції, щоб вона контролювала. Наприклад, в більшості європейських країн, як правило, бюджетний комітет віддають опозиції, щоб вона могла контролювати фінанси, щоб влада там не займалась корупцією, не крала. А у нас жодного разу опозиції не віддали бюджетний комітет, тому що влада навіть боїться, що хтось інший, крім неї, буде бюджетні потоки розподіляти. А поясніть феномен, будь ласка. Ну от голова комітету, наприклад, опозиція, так? Є ж ще і перший заступник голови комітету, є заступники не один голови комітету. Ну це з огляду на те, ви про бюджет не згадали, це ж найпопулярніший комітет, тому я й кажу, що там може бути один перший заступник, два чи три, наприклад, заступники. Є секретар комітету, це вже, дивіться, раз, два, три, чотири, тут іще і п'ять. Ну і члени комітету. Ну, якщо буде голова комітету від опозиції, то все одно рішення то на друге читання після проходження через комітет виноситься, то комітет рекомендує, а не голова чи там секретар. В чому тоді острах дати комітет той чи інший опозиції? Все одно, якщо ти там голова, ну ти, очевидно, можеш якось там впливати на ситуацію, але ж невизначальне все одно твоя роль, правда? Ну, грубо кажучи. Ну, дійсно, на засіданнях комітету рішення приймаються більшості голосів. Так, звичайно. Якщо більшість буде від влади, то вона все рівно буде все одно вона протаскувати, буде таки, протягувати свої рішення. Ага. Але все-таки від голови багато залежить. По-перше, він має більший доступ до інформації, ніж звичайні депутати. По-друге, він впливає все ж таки на порядок денний комітету. Може формувати робочі групи по підготовці законопроєктів там, до другого читання, там, ну, таблицю правок і так далі.
Ну, і може впливати на того, хто там буде в секретаріаті комітету працювати. Ну, так то далі. Є в нього все є одно. Є певні, да, важелі впливу, є там, і доступу до інформації. Але те, що ми казали, що в цивілізованих країнах з повагою до опозиції ставляться, там, де є давні традиції демократичні. Наприклад, в Англії, Великобританії є закон про опозицію, і він починається такими словами – опозиція її величності. Да? Тобто підкреслюється, що і влада її величності, і опозиція її величності. Тобто так. Вони мають, як би, з повагою королева відноситься і до тих. Просто ті мають більшість, а ти не мають. Бо життя воно таке, да, строкате, що сьогодні ти в опозиції, а завтра ти у владі. А навпаки може бути, правда? Ти сьогодні у владі, а завтра ти в опозиції. Теж воно ж якби. Дивіться, я дивлюсь інформацію таку дуже-дуже цікаву. Змінюють деяким українцям порядок розрахунку субсидій. Ви мені скажіть, взагалі, те, що на 4 мільярди зменшився борг, так це ще тільки опалення оце стартонуло. Це ж тут треба, я би ще, як кажуть, як в кримінальному чтиві, я б не спішив би там, ну там не цензурщина йшла, я би аплодувати, я так цензурніше скажу, я там аплодувати би зараз би не поспішав, тому що ще, ну, якби опалювальний сезон не, от тільки-тільки стартонув. Було борг 60 там під 5 мільярдів, зараз там 61 з гаком. Як воно буде навесні, ми ж побачимо. Ну, а субсидії? Немає грошей, давай оформлюй субсидію. Наскільки зараз це, може, простіше стало, можливо, не простіше стало. Сам інструмент, сам інститут субсидій, от наскільки, на вашу думку, це хоч якось може вирішити проблему для людей, які, блін, є ж люди, які просто неспроможні сплачувати за такі тарифи. Прошу, будь ласка. Безумовно, це допомога найбільш нужденним, хто самостійно вже навіть за власну квартиру, за комірнини в змозі заплатити за тих от непідйомних цін, що на комунальні послуги. І ви знаєте, серед тих, хто отримує субсидію, десь, мабуть, 80, а то і більше відсотків – це наші бідні пенсіонери. Це так, це так. І це треба теж враховувати. Але уряд свідомо робить все можливе і неможливе, щоб так, кількість таких людей, що мають право на субсидії, скоротити. Ну, наприклад, на кінець 2017 року у нас субсидії отримувало майже 7 мільйонів домогосподарств. Ох ти! В минулому опалювальному сезоні отримувало майже 3 мільйони родин. Зараз починається опалювальний сезон, при тому, що влада вже анонсувала, що ціни і тарифи будуть значно більшими, ніж в минулому році. Залишилось тих, хто має право на субсидію, 2,5 мільйона. Тобто під час верифікації, перевірки, от за це літо скоротили кількість родин майже на 500 тисяч, хто має право на субсидію. А як подивитися суто цифри, здається таке, що в нас люди збагатішали, правда, субсидію потребують набагато менше людей, ніж... Ну, я читаю, центр зайнятості у Києві вдвічі скоротилася кількість безробітних. Ви можете мені пояснити, вони де роботу знайшли? Просто цікаво. Може я не там шукав свого часу? Ви знаєте, я так особливо часто і не шукав, але, ну, були ж періоди, да? Може, я б там глянув би, де оці от шукали, що вдвічі скоротилася кількість. Просто цікаво. Просто ситуація така, що більшість молодих людей середнього віку, найбільш продуктивного, хто не може себе реалізувати тут в Україні, знайти собі гідну роботу. Та вони йдуть туди, правда? Шукають її по світам, за кордоном. А тут, звичайно, їдуть, скоротилася кількість, правда? Їдуть за кордон. Це просто каже про те, що кількість заробітчан, які працюють за кордоном, збільшилася просто. Поїхало більше людей туди за кордоном. І аплодують. Ні, ну може це, звичайно, і добре, але от 15 мільярдів, даєш 16, ні, давай 17. З одного боку, звичайно, було 12, зараз 15 прогнозується, що буде мільярдів доларів, від наших заробітчан. Ну, воно ніби і плюс, а не плюс же ж, правда? Ну, це трагедія, насправді, це трагедія, для країни. Да. Бо якщо вся молодь і люди середнього віку вийдуть, то що нас чекає? Ми будемо країною пенсіонерів, а яке майбутнє у такої країни? І, тим більше, що людина ж їде, якщо там зачепиться, знайде більш-менш роботу, там житло,
вона і ж родину туди перевозить. І ми просто втрачаємо багато людей, причому людей якісь спроможних, щось хочуть зробити. А вам не здається, що подекуди... Оце трагедія для нації. А вам от не здається часто густо, що на це чому подекуди? І заплющують очі, що ті люди, які за великим рахунком мали би думати про соціальну політику у парламенті, а не характеризувати, хто ворог, а хто друг, вони так само до цього ставляться, вони, може, себе тут не бачать, я не знаю. Як ви думаєте? Ну, коли ти себе не бачиш десь, ну, ти себе там просто не вхоплюєш, не ловиш, да? От ти так до цього і ставишся, аби як. Ну, ви знаєте, от повинні були би показувати приклад, як працювати на країну нашу, так, в першу чергу можновладці, найвищі посадові особи, а прості люди дивляться. А якщо у того міністра чи депутата, чи навіть у президента діти навчаються за кордоном, майно там, рахунки банківські теж за кордоном, квартири, віли, все за кордоном. Тобто вони просто розглядають Україну як територію, де можна заробити чи там вкрасти грошей. І, мабуть, не майбутнє, не своє, не своїх дітей, на жаль, з Україною не пов'язують. Чуть що тут станеться, вони... Чартерний рейс літака прийнули, і через півгодини їх вже так, тут нема. І просто... вони на своїх вілах закордонних вже відпочивають. Так, от, знаєте, з одного боку заборонити людям, яких є можливості купувати там будинки, вілли, ну якби, ну, кожен же ж вільний, да, в своєму виборі там купівлі, продажу. А з іншого боку, якщо це просто пересічна там фізична якась особа, ну купила, да й купила. А якщо це людина, наприклад, кілька скликань була депутатом, наприклад, так? Від якої, можливо, там, я не знаю, рішення залежали. Або призначення певні. Може, один голос там вартував, там, я не знаю, призначення. Або там в Кабміні десь там, на якихось там посадах. І коли дізнаєшся, що там у Франції, у когось в Німеччині, а там в Британії, ну тоді взагалі дивно стає. Ну така, які ж інтереси якої країни та людина тоді відстоювала, коли працювала на посаді в Україні? Це якби один момент, це ми тут абсолютно з вами риторичний, так би мовити. Це от ви ж розумієте, що в сучасному світі нічого не можна приховати. Нічого. Якщо ви тут високопосадова особа, але маєте рахунки закордонні, ваші гроші за кордоном, в офшорах чи там просто в іноземних банках, якщо у вас там є майно, власність, то ви стаєте таким собі об'єктом, який дуже легко зачепити на гачок, так, іноземним спецслужбам. Так. Ви стаєте залежним від тієї країни, де ваші гроші зберігаються. Не від тому, тієї, що вона... де ви працюєте, да. Да, а від тієї... Не своєї батьківщини, де ви займаєте високу посаду, а від тієї країни, де ховаються ваші гроші, бо там в будь-який момент їх можуть просто перекрити, закрити і все. Тому цим користаються, я думаю, інші країни, тиснучи на таких от посадовців з країн третього світу, до яких, на жаль, не і Україна відноситься. Інший бік медалі. Коли запрошували свого часу, це ми з вами колись вже обговорювали, але тема настільки от чіпляє мене, наприклад, так? Я не знаю, може я не правий, але коли от запрошують фахівців не радниками, не певними там, ну не знаю, консультантами, а запрошують і зразу ставлять на серйозні посади, причому в таких стратегічних структурах, да, там, я не знаю, в галузях цілих. А вони тут отримують шалені гроші. Бо в них же ж який підхід? Якщо мене іноземного фахівця запросили і поставили там, наприклад, керівником там Укрзалізниці, то я ж за 10 тисяч гривень працювати ж, блін, не буду, правда? Ну, давайте мені там 300. А от коли людина йде і не показує жодної ефективності, то мене цікаво, за що він гроші отримував? От, як з нього ще не стягнули ці гроші. Ну це я не про керівника Укрзалізниці, я як приклад просто. Да. Так ти нічого не показав, так поверни тоді в бюджет гроші. Їм, ну за що ти їх отримував, їм правда? Платять по декілька мільйонів гривень на місяць заробітню плати. Mm. А, наприклад, та ж Укрзалізниця, чи Нафтогаз, чи Укрпошта погіршують свої соціально-економічні показники. Да? Доходів немає, нічого не демонструють так. А гроші шалені нам платять. Нафтогаз завершив рік 22 мільярди гривень збитку прямого. О. Да. О. Ну а за що ж ви ж там мільйонні премії собі, причому в доларах, виписували керівництво Нафтогазу, наглядової ради, яка в більшості своїх з іноземців, да, там складається. За що вам гроші
платять, якщо ви призводите державного монополіста, який повинен тільки прибутки отримати. От до такої ситуації. Отут от, да, не отут. Зрозуміло. Да? Я розумію прекрасно, що ті чи інші країни, в яких ми зацікавлені більше, ніж вони в нас, може обоюдне, як кажуть, да, спільна зацікавленість, але ми в них точно не менше, я так скажу, правильніше зацікавлені, ніж вони в нас. Вони можуть десь якимось чином там пропонувати своїх там представників в ті ж такі наглядові ради. Але ж оці представники, які раз на місяць збираються, взагалі невідомо, що вони там обговорюють. Ну, дармоїди, по великому рахунку. Так, по-іншому не скажеш. Вони ж своїми зібраннями, якби покращували роботу сфери чи галузі, і ще можна було б зрозуміти, що, ну, зарплати. Ну, не такі ж, звичайно, але тим не менше. А що вони там збираються? Мені просто цікаво. І чому ті чи інші країни мають, при всій повазі до тих чи інших країн, просто нам нав'язувати деяких персоналій, які взагалі невідомо, хто вони такі взагалі, розумієте? Ви знаєте, що вони тут роблять? Тут же повинна бути проста логіка. Якщо ви топ-менеджер, так, то ваша заробітна плата, прибутки, повинні бути прямо пропорційні результатам ваших робіт. Так, звичайно. Вас запросили очолити компанію. Компанія завершила рік з великим прибутком. От з цього прибутку, будь ласка, вам декілька відсотків там премії, збільшать, ну, зарплату. Яка зарплата більш-менш адекватна, звичайно, має бути, але ж, ну, не по, ну, ви знаєте, мільйонам же ж на день. Я от цікавився оплатою праці, ринком праці, в тому числі в європейських країнах. Там навіть в самих крутих корпораціях приватних, да, є певне співвідношення заробітної плати між топ-менеджером і так званими працівниками основної професії. Воно, як правило, не більше там 20. Ну, у нас заходить і по 200, і по 1000 різниця. Різниця. Ну, наприклад, середня заробітна плата залізничника, машиніста, там десь 15 тисяч гривень. А такий відомий член наглядової ради Сергій Лещенко, бувший журналіст, ваш колега, він отримує 500 тисяч гривень. Да? Порахуйте різницю. Явно не європейське співвідношення. І теж питання, що він там робить? Яким він боком до залізниці взагалі відносить? А от запитає деяких людей, про яких ви щойно згадали, що таке кастиль, чи як виглядають шпалищі, як вони там намащуються. І взагалі, як казав свого часу, да, ви можете відлічити пепел гаванської сигари від кубинської? Ну, да? Ну, от розумієте, а то це я до чого? Це залізничник подивиться, я подумаю, я тут 30 років хожу, дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Я по звуку можу визначити по рельсі, рейкам, да? Через скільки метрів там може якась тріщина бути, чи дефект, да? Чи костиль цей виходить. А він сидить, він поняття не має, крім, грубо кажучи, що таке вагон і то СВ, очевидно. Але ви знаєте, але він отримає, але справедливість тоді. Але ж він блогер, він там, у нього свій блог є на одному відомому телеканалі. Мабуть, за це йому платять, за те, що він там правильну позицію озвучив. Ви можете мені пояснити блог і Укрзалізниця? Де тут підв'язка? Нашими фактично бюджетними грошима, таким як Лещенко, за те, що вони співають дифірамби до влади, можна владці, от їм оплачують їхні послуги. І то ж там були чутки, що... Да, це ж були чутки. Що... А він їх ніби спростував, ці чутки. Знаєте. Давайте для глядачів, а то ми так говоримо, щось трошки глибше знаємо, ніби він... зловили його там деякі журналісти біля офісу президента, так, і він ніби мав замінити пана Подоляка, а це людина, яка ще й в тому числі інформаційною, так би мовити, складовою займається, тобто, ну, грубо кажучи, бути от таким от там, одним словом, від офісу президента. Ну, ніби спростував пан Лещенко цю інформацію, а я пригадую анекдот. Так говорять же, що он там, это саме, так говорить, і ви говорите. Ну, знаєте. Спростував, ну, спростував, да. Якщо інформаційна політика офісу президента буде якось мінятись, значить, якісь... Так воно ж буде людям видно, правда? Це ж буде видно. Ми стіль Сергія Лещенка всі вже давно знаємо. Так, спростував, не спростував, то така вже штука, ви праві. Дивіться, далі йдемо, трошки по соціальці. Ага. Зростання ВВП сповільнилося у третьому кварталі до 2,4%. Тобто зростання ВВП сповільнилося. Тарифи на комуналку різко збільшаться. ВВП зменшується, тарифи збільшуються. Не хочеться наганяти.
Да. Але ну, так, що ця зима, я вам скажу, от щось от п'ятою, вибачте на слові, за непарламентський сленг, точкою люди відчувають, принаймні, ті, з якими я спілкуюсь, що воно так буде все непросто. І не хочеться навесні отримати, ви ж розумієте, що. Бо порветься держава, порветься все. Ну, валовий внутрішній продукт зменшується, тому що ми самостійно того ж продукту зробимо весь час менше, менше. Тому і падає і зростання економіки, практично немає, отупцюємо на місці. Це пов'язані з цими тарифами. Ну, пане Андрію, ну ви ж людина, яка була в відповідному профільному комітеті у парламенті. Ну от ви сиділи в комітеті, ви обговорювали, ну ви, ваші колеги. Ну от я розумію, різні були ситуації. Але ви скажіть, от розуміння в депутатів взагалі, в депутатів, які, ну ви розумієте, я, да? Ви завжди були нормальним, абсолютно адекватним. Я знав вашого батька, який так само був абсолютно адекватним, царство йому небесне. Просто це пальце двох рук, як кажуть, не вистачить, щоб порахувати. Але просто сидять депутати в комітеті, обговорюють якесь там законодавче рішення, ініціативу щодо соціального певного навантаження на людей. От в них є якісь, я не знаю, межа, що... Ну, не можна так, бо люди просто вже, ну все. Ну, тобто, вони розуміють оцю межу? Не свою, от я до чого хилю, а людей. Бо для них, може, і кобила невеста. Ну, ви знаєте, а для людей 10 тисяч гривень – це шалені гроші. Ну, ви розумієте, я про що. На жаль, от більшість, хто от потрапляє туди на вищі шабелі, вони якось дуже швидко забувають, як от життя звичайної людини, родини. Їм, вони все добре, їм здається, да. що у всіх все добре. От приклад дуже промовистий з тим же Миколою Тищенко, коли то був зашквар, коли він казав, що у нас там сало, м'ясо по 20 гривень за кілограм. Тобто людина повністю відірвана від життя, він не орієнтується навіть в звичайних цінах там. Тому, а йому і не треба. У нього є домогосподарка якась там, обслуга, яка це купить. Йому і не цікаво. Пане Андрію, а скажіть, а от я от просто для себе зрозуміти. От я, наприклад, я поняття не маю, скільки коштує м'ясо, сало, молоко, ще так, може, зараз згадаю. Бо я просто його не купую. Ну, не займаюся цими покупками в родині. Тому я так би і сказав, бо я просто не знаю. Да? Ну, а людина ж може, ну, так би щоб сказав, не виключив. Що в мене домогосподарка, чи там, я не знаю. Дай. Ну, купують мені там, да, доправляють мені, доставляють, доставка. Але ж з іншого боку, він ресторатор, і він же використовує це в своєму бізнесі, що, думаєте, ці продукти. Ні, так він що думаєте, але... сам там закуповує? Значить, є ну, люди, а щоб які... підлегли не обікрали і не писали йому там втричі більшу ціну за ту ж капусту. Все стильне. Все рівно, якщо ти власник ресторану, ну ти ж ну, повинен поцікавитися. Ну ти якби знаєш, ну маєш знати, в принципі, ну приблизно хоча б, да. Ні, ну просто от знаєте, от людина не в курсі і починає вигадувати, щоб ніби, а ось потраплю, да. потраплю, а не потрапив, ну вибачте. От ви розумієте, що з таких от дрібниць все і складається, от. Ти такий, ну скажи, я такий. Да, ну не сподобався, ми ж не долари, да, чи бісквітні тортики, щоб всім подобатися. Ну ти не сподобався, ну ти хоча б перед собою чесний, ну я не Але знаю. Але ж бачите, серед слуг він поважна людина, заступник керівника фракції, там пишуть телеграм-канали, що він має вплив особисто на президента Зеленського. Тому от цікаво, людина стільки зашкварів, скандалів, а тим не менше користається повагою самого президента. Нас от з податками, бачите, дивлюсь інформацію, з податками все важче і важче. Людям, знаєте, все незрозуміліше і незрозуміліше, чому ж, власне, така в нас схема, такий в нас картина цього всього. Да? А тут от знову відрахування на пенсію по-новому. Я, розумієте, пане Андрію, таке враження складається, що, знаєте, от ну, от плитка, бачите, сіра, да? От і ця сіра, і ця сіра, оця третя, оця четверта, оця п'ята. Я зараз на яку не стану, все одно ця плитка сіра, правда, стіл білий. І як би я не хотів би робити плитку білу, а стіл сірий, нічого не буде. Хоч я зараз зірву це все і покладу на стіл, він все одно не буде сірий. Тобто те, що є, то є.
І таке враження складається, що от знаєте, от є, да, а от намагаються от так його, і от сяк його, а воно ж коли не додається, прибутків немає, то як же ж його, ну як кажуть, да, бюджет не гумовий, ти ж його не розтягнеш, правда? Ну... А враження складається, що ми не митьом так, катанням, не катанням, так якимись маневрами, а коли заробітку немає, коли не заробляє економіка, ну ти хоч так, хоч ти сяк. Ну, дійсно, замість того, щоб підтримати власне підприємство, бізнес, виробництво, якось їх стимулювати, йдеться просто шляхом розширення, як податківці кажуть, бази оподаткування. База оподаткування, тобто, так. Як мога на більше людей накласти оце податкове ярмо, збільшити його. І зверніть увагу, от попередній гість сказав про закон 56.2.0. Спочатку називали його навіть антиолігархічним, антиахметовським, тому що там була рента на природні копалини. А тепер подивіться, з цього закону цю ренту взагалі прибрали, тобто олігархи свої інтереси захистили, але залишили норми, які посилюють податковий тиск на малий, середній бізнес, да взагалі на будь-якого громадянина посилюється податковий тиск. Так звана фейкова там... добровільне це декларування, амністія, яка насправді робить з кожної людини в очах податкової, такого потенційного податкового злочинця, який там щось від податкової приховав колись, і тепер треба можна це зібрати. Я коли почитав інформацію, забрати. Що це все спускається на рівень такі, знаєте, пересічних людей, і тепер ніби і пересічні українці мають доводити, от в тебе там доходи одні, а в тебе там видаток якийсь такий, ще невідомо оці доходи і видатки, яка там буде, ну, як кажуть, ця маржа. Ж, да? От в цьому законі... А що я маю доводити, вибачте на слово? Да. Я що, державний службовець, да. Я що, чиновник там якийсь? Хай вони доводять, да. Звідки вони, не маючи право по закону займатися депутати, наприклад, крім викладацької і наукової діяльності, звідки в них там в царському селі по 1,5 мільйона ці будинки? Та що я... Ні, в мене там нема. Ну, так а що я маю щось доводити, вибачте? Да. Ну, правда ж? Обережно, то можна видати податкові зайву інформацію. Ні, то це, до речі, будинок, якщо б захотіли, вже б знайшли би. До речі, та людина, вона працювала якраз на державних посадах. До речі, податкова в тому ж законі 56.2.0 отримує драконівські величезні повноваження, в тому числі і репресивні, і перевіряти косвенно людину. Наприклад, вони подивляться за останні 10 років ваші доходи і порівняють з вашим майном, з вашими там вкладами депозитними і так далі. Я кажу, і якщо буде перебільшення, скажу, іди сюди. У мене залізобетонна є штука. Мені ж колись пораду дав навіть в ефірі. Ні, не в цьому ефірі, на попередньому місці роботи. Один з заступників керівників Національного банку. Каже, ну знайшли щось. Ну каже, а людина, яка перший комерційний банк створювала свого часу, каже, дід залишив. Я кажу, а в діда, якщо запитають, він каже, ну хай питають, він помер. Ну, то таке. Але ж але варіанти теж є. Да, але ви коли спадщину оформляли, там же документально все було передано, майно, гроші, які вам передали. Я прийшов, глянув, ох ти, ну так моє, значить же, да, бо я там по лінії спадкоємців, я взяв, да воно в мене лежить, я забув, до речі, 5 зливків золота 9,99, да я жартую, які зливки, да. Але тим не менше, 5 зливків золота по кілограму 9,99 проба, ну я забув, що вони в мене є. Чи в казино, чи в лото виграв, да, чи лотерею. Там, в лотерею, да. В лотерею, один же вже вигравав, да, нічого да. ж йому не сталося, а може я... Ігрок, як грав в Монте-Крісто, да? Лотерею люблю, блін. Але наші можновладці з нової влади, вони ж, мабуть, закони ті не читають, і Конституцію, вони забули, що таке фундаментальне є право, як презумпція невиновності. Ага. Не ви повинні доводити, що ви ЦАП відбуваєте, а слідчий, довести, прокурор, податковець, якщо ви щось порушили, хай він доводить це. Ну, ви не зобов'язані проти себе давати покази і все інше. А з огляду на деякий фах. А якщо ви рахуєте себе чесною людиною, з якого це біса? З огляду на деякий фах наших правоохоронців, то хай ще доведуть. Ще ми позмагаємося. А вони ж хочуть без так, просто чік і все. Я щиро дякую вам, пане Андрію, за участь. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, був нашим гостем. Шановні друзі, це була програма «Від першої особи». Для вас, як і завжди, із задоволенням працював ведучий Сергій Дейко. Будьте з нами. Все буде Україна.